Акція аграріїв під стінами Верховної Ради закінчилася перемогою. Законопроект номер 3851-1 таки пройшов податковий комітет парламенту, а відтак незабаром потрапить у порядок денний парламентського засідання. Документ, розроблений групою народних депутатів спільно з вітчизняними аграріями, передбачає повернення спеціального режиму оподаткування сільгосппідприємствам, що діяв до 1 січня 2016-го, та заборону його скасування до 2018 року. А ще вдосконалити систему адміністрування ПДВ. Зранку під стінами Верховної Ради зібралося близько 8 тисяч аграріїв з багатьох регіонів України. Підприємці застерігають зміни податкового законодавства, ухвалені парламентаріями 24 грудня 2015-го, можуть згубити українське село. Відтак озвучують вимоги. Спеціальний режим оподаткування має діяти до 2018 року. Штрафи за неправильне складання звітності по оподаткуванню на аграрів не накладаються. І третя важлива ключова умова – має діяти єдиний реєстр відшкодування ПДВ при експорті. Вони розробили подвійний реєстр. Сказали одні, яким буде автоматично відшкодуватися ПДВ при експорті, і всі інші. Власне, аграрій, середній, малий попав до цієї всі інші гривні. Запровадження цих вимог передбачає проект закону 3851-1. Його вже схвалив аграрний комітет парламенту. Тепер черга за податковим. Учасники акції сподіваються, що на це рішення вплине профільне відомство. Тому йдуть до стін Кабміну та вимагають зустрічі з міністром фінансів пані Яресько. Однак марно. От чого сьогодні? Ніхто не вийде, не спитається, хлопці, що ви хочете? Давайте сядемо разом, обговоримо. Ніхто ж не каже, що аграріям потрібні якісь пільги чи ще щось. Аграріям потрібні правила гри. Тож гайда до податкового комітету, де вже незабаром мають розглянути законопроект. На засідання делегували 4 представників від аграріїв. Вони в смс-режимі звітують, 22 депутати проголосували за. Комітет рекомендував законопроект. Молодці! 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 Однак аграрії не надто радіють. Кажуть, перемога не остаточна, адже законопроект 3851-1 має пройти ще низку голосувань у сесійній залі парламенту.